Трагедія, яка не навчила. 3 роки минуло з часу Грибовицької трагедії. Ані у місті, ані поза ним. Схоже, навіть уявлення немає і не є, яким ж він буде львівський сміттєвий завод. Спробуємо розібратися, яким і де буде львівський сміттєпереробний завод. Це народне толк-шоу. Усім доброго вечора. Дійсно, це народне толк-шоу. Найбільше шоу Західної України, шоу, з якого буде толк. Назад у сміття. Такою є тема сьогоднішнього нашого ефіру. Тема надважлива. На щастя, маємо усі сторони конфлікту. Маємо у нашій студії і активістів, і екологів, і чиновників Львівської міської ради. Маємо у залі також присутніх мешканців Грибович, Малихова та інших населених пунктів. Людей небайдужих до цієї проблеми. Ну і, власне, давайте розпочнемо із представлення гостей, які сьогодні присутні з нами. Отож, Лідія Бойчишин, еколог, доцент кафедри фізичної та колоїдної хімії хімічного факультету університету імені Івана Франка. Сергій Ів, депутат Львівської міської ради від фракції БПП. Рустам Курбанов, активіст. Ярмир Самогальський, голова бюджетної комісії Львівської міськради минулого скликання. Олена Паєнкевич, директор департаменту Львівської міської ради. Назарій Романчук, директор департаменту ЖКГ Львівської облдержадміністрації. Та Вадим Ноздря, директор ЛКП «Зелене місто», а також депутат Київради від «Самопомочі», саме заходить у нашу студію. Доброго вечора. І Ігор Муравський, голова екологічної комісії Жовківської райради. Доброго вечора. Власне, друзі, досить багато вже часу минуло із часу трагедії у Грибовичів. Дійсно, рани були тільки раніше, але сьогодні будемо говорити про те, що змінили за цей період часу. І аби коротко підсумувати ці 3 роки і дізнатися, що станом на зараз, ми пропонуємо подивитись короткий матеріал, підготовлений нашими журналістами. І закриття Грибовицького сміттєзвалища. І 3 роки міські чиновники думають, гадають, як його рекультивувати. Розмов багато, а результату – ні. На території полігону кілька працівників. Із сторонніх очей львівську сміттярку охороняє колючий дід. Це, власне, всі зміни, що спіткали горе непотребу за цей час. До роботи взялася матінка природа. На тоннах сміття вже проростають дерева. У ратуші роботою Флори надихнулись. Найбільша сміттярка Східної Європи, куди понад півстоліття звозили непотріб. Всього за 5 років хочуть перетворити на сквер. Влітку почнеться технічна рекультивація. Перш за все, це є влаштування системи дегазації полігону. Потім буде формування куполу полігону і влаштування. Це буде товщиною десь приблизно 60 сантиметрів, це буде такий захисний екран. Це перший етап. Він триватиме близько 2 років. Після другий – насадження кущів та чагарників. Усе разом дасть видимий ефект за 5 років і коштуватиме понад 600 мільйонів гривень. Поки гори сміття перетворюватимуть у зону відпочинку, надсучасний завод обіцяють зробити на знесінні поруч із очисними спорудами. Мінекології вже оприлюднило висновок з оцінки впливу на довкілля майбутнього переробного заводу на Пластовій. Це один із завершальних етапів перед стартом будівництва. У ньому сказано, комплекс не буде шкодити довкіллю. За планом, впродовж 3 років після старту екологи мають моніторити стан довкілля. Міністерство природи у своїх висновках додатково зобов'язало нас, як замовника, ЛКП «Зелене місто», зобов'язало передбачити локальну систему очистки технічних стоків і дощових навіть стоків на території комплексу для того, щоб унеможливити будь-який негативний вплив на навколишнє середовище. За рік після початку роботи заводу мерія і там обіцяє висадити 300 дерев. Відходи ж планують переробляти у РДФ паливо. Щоправда, є нюанс. Його в цілій Львівській області ніхто не використовує. Отож, бачили, що станом на тепер є на Грибовицькому полігоні. Маємо у студії людей, мешканців з Грибович. Хочу почути вашу думку. От каже мерія, що буде там сквер. Будете гуляти у тому сквері? Що скажете? Ну, за часів ще до Радянського Союзу там була відпочинкова зона. Тобто там відпочивали пани, приїжджали.
На даний момент з цієї території зробити сквер – це безумство. Це мільйони, десятки мільйонів тонн сміття, відходів невідомого походження, тому що захоронювалося зі всіх заводів підприємств Львівської області. Там невідомо, що відбувається. І робити сквер на цьому, на бомбі атомній, тим більше, що там дегазація не проведена, там мільйони кубометрів газу є. Куди його? Громадо, хто є ще з Грибович, з Малихова, хто там поруч живе? Хто б гуляв на тому полігоні, з вас усіх у тому сквері? Є такі? Ось, прошу, пані. Будете гуляти там? Говорити, не мішки носити. Пане Вадим, що скажете на таку позицію людей? Бачите, що є скептичне ставлення до скверу на місці Грибовського полігону. Ваша позиція? Я можу підтримати таку позицію. Я теж вважаю, що сквер – це просто така аналогія, що ми бачимо, наприклад, сусідніх з нами країн, що дійсно в перспективі після рекультивації, після 5 років важкої праці, після того, як поносили всі мішки і зробили, і витратили останню кількість коштів, слава Богу, ми їх маємо від Європейського Союзу для подолання цієї негативної, надзвичайної ситуації. Після того воно починає виглядати безпечно і можна провести аналогію з сквером. Завдання робити сквер на місці сміттєзвалища на сьогоднішній день ніхто не формулював, і воно так не стоїть. Тому наше завдання – зробити це безпечним місцем і зменшити той потужний негативний вплив на навколишнє середовище, який на сьогоднішній день, на жаль, продовжує справляти цей полігон, це сміттєзвалище, яким користувалося з 60-х років. От. І це дуже складне завдання. Для мене це дуже потужний управлінський виклик. Ми маємо підтримку Європейського банку, маємо підтримку фонду Європейського, який погодився фінансувати цей проєкт. І, власне, я вважаю, от для мене особисто, що це буде гріх не зробити рекультивацію в нормальний європейський цивілізований спосіб для того, щоб дійсно ситуацію перетворити на контрольовану, безпечну ситуацію, щоб нам не було соромно за весь цей період господарювання, який триває з 60-х років. Пані Лідія Бича, я ще не колог поруч з вами. Скажіть, наскільки безпечно і чи можливо за 5 років перетворити величезний смітник, куди десятками років звозили сміття, на безпечне місце? Дякую за запитання. Я бачу. Я, власне, в пані Лідії запитувала, так? Вона еколог, вона в цьому питанні компетентна. Сьогодні будемо говорити всі багато. Пані Лідія. Пройшло 3 роки, і ми сьогодні знову говоримо про те, як рекультивувати сміттєзвалище Грибовицьке. Звичайно, що якщо говорити про аналогії, які відбуваються там, припустимо, в Європі, хоч таких аналогічних немає, трагічних територій, так? Надто забруднених. З 57-го року формується це сміттєзвалище. В підніжжі сміттєзвалища знаходяться відходи оборонної промисловості. Це є метали важкі, це є канцерогенні метали, які сьогодні іони, яких знаходять в стоках фільтратів цього сміттєзвалища. І, звичайно, що за 5 років зробити цю територію екологічно безпечною абсолютно неможливо. Однак, якщо розпрацювати технологічно грамотний проект, який буде відповідати європейським вимогам, які декларує Банк реконструкції та розвитку європейський. А ви бачили який той проект? Я продовжу. Проекту, на жаль, я не бачила, але працюють люди над цим проектом, фахівці, і маємо надію в найближчому часі побачити цей проект, який є вже завершений, наскільки я розумію, йде до завершення, так, пане Вадиме? І побачимо, що запропонують проектанти, і будемо тоді експертувати, критикувати, надавати відповідні пропозиції, тому що іншого виходу, ніж рекультивувати це сміттєзвалище, сьогодні немає. І ми погоджуємося з цією тезою всі разом. Рекультивувати, привести до європейських вимог, очистити фільтратні озера, а далі це питань є, немає, рекомендувати потрібно, питання, як це зробити. Пане Ігоре, бачила, що ви хочете відреагувати. Я дивлюся об'єктивно на це все. Пройшло 3 роки. Потрачено коштів на оті всі роботи на Грибовицькому сміттєзвалищі близько 100 мільйонів. 100 мільйонів гривень чи гривень? Чого? Близько 100 мільйонів гривень. Роботи, ви бачили. А ви бачите, на що ці кошти пішли?
Ну, це ми вже, я думаю, в процесі будемо обговорювати, на що кошти пішли, які роботи зроблені, як станція працює. Але то, що ми маємо зараз, я не вірю, що буде це, що зараз «Зелене місто» рекламує, що воно буде зелене. Безперечно, потрібно робити рекультивацію робити згідно європейських норм, ну, всі за. Але пройшло 3 роки, нічого не зроблено. Я думаю, найкраще би відчула представники міської ради, якби вони перебралися туди жити, в підніжжя Грибовського сміттєзвалища, і відчули ті всі принади, і ті всі не тільки хвороби, а запахи, які відбуваються, попили воду з інфільтратом, може би швидше почався процес не тільки рекультивації, але і роботи по накритті навіть Грибовського сміттєзвалища, і процес пішов би швидше. А коли ви останнє бачили Андрія Садового? Ой, нагадайте нам, я його, там я не бачу його ні разу. Ще 3 роки тому. Але 3 роки тому, коли сталася трагедія, вночі один раз я бачив Андрія Івановича, який був безпосередньо на Грибовському сміттєзвалищі. Це на другий день після трагедії, чи перший день, я не пам'ятаю. Але це було 3 роки тому. Це було 3 роки тому. А того часу є. Громада бачила там міського голову Львова? Ніхто не бачив. Бачимо, громада каже, але, що не бачили. Пан Вадим, ви знаєте про присутність? Я ще додам, проєкту рекультивації ніхто не бачив. Хоч і він пройшов, оцінку впливу на довкілля, мешканці Малахова вимагали. І ми навіть не вносили свої пропозиції і зауваження, тому що ми не могли внести, так як проєкту нам не представили. І ні один мешканець Малахова, можу запевнити, не був на оцінці, коли проводили оцінку впливу на довкілля, був тільки сільський голова і секретар селищної ради. Тому що ми його не побачили і нам його не показали. Він далі віртуальний. Чого ховаєте проєкт, пане Дмитре? Якщо можна, я дав коротку відповідь, тому що я з повагою відношусь до фахової думки пана Ігоря. Треба розглядати питання, чому так довго все відбувається, чому ми так не швидко приступаємо до рекультивації, власне, під кутом зору, де зараз знаходиться цей процес. Сміттєзвалище знаходиться за межами міста. Ми змушені для цього об'єкту 3-ї категорії складності проходити всі дозвільні процедури. Ми експертиза проєкт пройшов в грудні минулого року, точніше, навіть в кінці листопада. Є постанова Кабінету міністрів, яка регламентує, як затверджуються такі проєкти. Звичайно, і ОВД обов'язково було пройти. Тому на сьогоднішній день виконком міської ради затвердив проєктно-кошторисну документацію, незважаючи на те, що вона не була погоджена на протязі 3, вже на сьогоднішній день 4 місяців Львівською обласною державною адміністрацією, хоча це мало відбутися за 5 днів. Але виконком міської ради, думаю, правильно вчинив, вирішив не чекати для того, щоб пройшли ці процедури. Власне, на сьогоднішній день ми не можемо приступити до дегазації, яка є першим етапом рекультивації. Пане Вадиме, було питання міської ради для того, щоб розпочати. Коли в останню, бо можливо, вам відомо. Я відповідав на питання, яке поставив пан Муравський. Я тут громада каже, що не було міського голови, який чи не перше зацікавлений у тому, або таки там змінити ситуацію. Якщо справа стосується того, наскільки задіяний пан Андрій Садовий в питаннях рекультивації сміттєзвалища, я системно звітую про всі кроки, які ми робимо, і що він може пришвидшити з свого боку, пришвидшити процедури, які ми проходимо згідно з правилами ЄБРР, пришвидшити процедури, які проходимо дозвільні в Україні, експертиза та саме таке інше. Він завжди допомагав цьому проєкту рухатись якнайшвидше. Коли востаннє був Андрій Садовий на Грибовському полігоні? Чітко і коротко. Був в цьому році, я точно це пам'ятаю, був коментар. Відео є коментар, точно. Подивіться, мені здається, що був квітень місяць або березень. Так. Громада, на жаль, його не бачила. Друзі, у нашій студії є хімік-токсиколог Софія Кубрак. Пані Софія, до вас хотілося б поставити запитання. Зараз ми бачимо, що сміття на Грибовичі не вивозять, так? Воно вже поросло собі там кущами, травою, всяке таке. Починається ніби рекультивація. Що люди, які там живуть, як їм з цим далі жити? І чи продовжується якийсь негативний вплив на їхній організм, на воду, на ґрунти і так далі? За стільки років, от переді мною, бачите панораму, сміття горить. Будь ласка, говоріть в мікрофон. Сміття горить в самому центрі.
між іншим, всі мери міста, де починається загоряння, кажуть, що хтось підпалив сміття. Ну, хто міг би отуди всередину залізти, підпалити сміття? Ніколи в житті. Справа в тому, що сміття, воно без кінця. І день, і вночі, і в зимі, і літом воно тліє і горить постійно. Внаслідок цього тління і горіння, по-перше, там проходять процеси гниття. А крім того, воно ще й горить. Там утворюються надзвичайно токсичні речовини. Ну, в процесі гниття утворюється аміак, сірководень. Значить, аміак, якщо так конкретно говорити, аміак, значить, впливає надзвичайно токсично на організм. Утворюється так званий алкалоз в організмі. Тобто, pH зміщується вправо, pH крові, і кисень зв'язується дуже сильно із гемоглобіном. А ми знаємо, що гемоглобін має таку транспортну функцію – брати кисень, відносити до організму і забрати з організму вуглекислий газ і виносити його. Пані Софія, тут мало хто знає, що таке вуглекислий газ і як він там впливає на організм. Послухайте мене, будь ласка, скажіть, є така статистика, так, що кожна десята людина в Грибовичах хворіє важко і має якісь хронічні відхилення від норми здоров'я. Це може бути пов'язано зі сміттям чи ні? Може бути пов'язано. Справа в тому, що такі от буде енерговтрата, людина буде ходити весь час така, ну, хворою. Да. Чому? Там ще й сірководень буде відділятися. Значить, ці гази, вони будуть викликати постійно бронхоспазми, захворювання легень, значить, захворювання крові, впливати на ендокринну систему, безконечні болі будуть в голові. Чому? Там будуть виділятися ще оксиди азоту і сірки. Оксиди азоту дуже згубно діють на судини. Судини будуть то звужуватися, то розширюватися. Тобто тиск буде то збільшуватися, то зменшуватися. Нестерпна головна біль. Оце буде хронічне. Справа в тому, що там може бути гостре отруєння, якщо піти туди всередину. Але в основному мова йде про хронічне отруєння. Тобто люди будуть весь час і є, весь час хронічно отруєними. Пані Софія, вам дякую за роз'яснення. Ми зрозуміли, що це дуже погано для здоров'я тих, хто там мешкає. Пане Ігорю, маємо буквально хвилину до реклами. Дуже коротко дайте відповідь. Так? Чи вірите ви у те, що Грибовичі рекультивують і жити там буде безпечно, хоча б за нашої з вами пам'яті? Ви дивіться, я скажу так. Вірити, ну, тут просто потрібно закачувати рукава і працювати. Я, як зараз голова екологічної комісії, Грибовицьке сміттєзвалище знаходиться на території Жовківського району. І від початку, як я став тільки депутатом, я відстоюю право людей на чисте довкілля і на здоров'я, і на здорову націю. Я робив у 2016 році запити Міністерства охорони здоров'я. У мене є офіційна відповідь Жовківської лікарні, і дійсно є значне перевищення захворювання людей, які мешкають з Биранка, Малих і в Грибовичі. Це є перевищення декілька разів на онкології. По Збиранці ми мали навіть таку статистику, з 10 народжених дітей троє мали онкологія. Родяться діти з 6 пальцями, є такі випадки, тому що це вплив кадмію. Ну, ми можемо собі уявити, якщо з 11 мільйонів тонн грибовицького сміття, яке накопичене, є 2 мільйони тонн гальваніки. Це є відходи військової промисловості. До сих пір достеменно ніхто не знає, що туди звозилося. Так що вплив відповідно є, і чим раз він посилюється. Треба негайно приймати міри для ліквідації цього сміттєзвалища. Пані Софія, дуже коротко, 10 секунд буквально. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить слідуюче, що при згорянні міського сміття утворюються діоксини. А при згорянні такої величезної кількості сміття, яке на Грибовицькому сміттєзвалищі, утворюється там надзвичайно багато діоксинів. Справа в тому, що там є всі умови для того, щоб створилися. Там висока температура, там є всі умови. Там бензольні кільця є, там і хлор є, там все. Тому що діоксини – це поліхлоровані сполуки. Пані Софія, що зараз ми йдемо на рекламу. Наші глядачі на п'ятому телеканалі буквально на кілька хвилин маємо з вами коротку розлуку, однак зовсім швидко зустрінемось, аби продовжити говорити уже про те, що робити із, власне, цим грибовицьким смітником.
Ну, а, власне, всі ті, хто дивиться нас у соцмережах, ми продовжуємо. Ну, а поки глядачі на телеканалі мають рекламу, ми маємо тут активну бесіду. Пане Яромир Самогальський, ви були депутатом попередньої каденції, так, попереднього депутатського скликання, ви були головою бюджетної комісії. Скажіть, що у минулі роки, так, за вашої каденції робили для того, щоб зараз ми не говорили про дітей із шістьома пальцями, а для того, щоб ми говорили, що в нас є безпечний смітник, рекультивований у Грибовичах? Починаючи з 2007 року по 2015 рік, поки тривало перші дві каденції міського голови, було прийнято сім ухвал, які передбачали як рекультивацію сміттєзвалища, як об'яву конкурсу на будівництво заводу. І там, зокрема, були і виділялися гроші, і призначався відповідальний за проведення конкурсу, тоді перший заступник Львівського міського голови, пан Синютка. Приймалися комплексні програми поводження з твердими побутовими відходами. Проводилися спільні, якщо не помиляюся, здається, три було сесії спільних міської і обласної ради, і з Грибовицькою селищною радою, спільні сесії з виїздом на місце в обласній раді. Там. Тобто дорога для того, щоб можна було щось там робити, вона була відкрита. Платилися гроші за проєкт рекультивації. А чого не було? Політичної волі чи в чому була проблема? Не було просто бажання. Ви пам'ятаєте, як три роки тільки це сталося, ми з паном Ігорем, до речі, попали на передачу. І буквально за кілька днів після того, як сталася та трагедія, я сказав, ну, заспокоюватися не можна, але нічого за каденцією міського голови Андрія Івановича Садового зроблено не буде. Просто не буде. Причин є декілька. Є пані Галина Паюнкевич, вона, власне, юрист, так, очільниця департаменту профільної Львівській міській раді. Пані Галино, у вас буквально щойно депутати минулої каденції звинуватили в тому, що їхнє бажання і все, що від них було потрібно, було, а від чиновників волі, бажання, ще чогось не було для рекультивації. Ви погоджуєтеся з цим твердженням? Насправді не можу погодитися з тим, що каже Яромир Мирославович, тому що як цього не було в 2014 році, так цього немає і зараз. Місто не має нової земельної ділянки для полігону. Фактично, я могла би принести сюди в студію коробки звернень департаментів міської ради, виконавчого комітету, коробки ухвал, які голосувалися, рішень виконкому, розпоряджень стосовно виділення земельної ділянки для організації нового полігону твердих. Тобто це область не виділила місту, так? Ну, насправді це не йде мова про область. Я не можу звинувачувати область в тому, що область не виділила місту. Згідно з державними будівельними нормами і правилами, полігон не може бути розташований в межах населеного пункту. Тобто є певні вимоги до будівництва полігонів твердих побутових відходів, і очевидно, що така земельна ділянка повинна бути розташована за межами населеного пункту. Ті ділянки, які нам починали пропонувати після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі, вони знову ж таки не відповідали вимогам державних будівельних норм і правил. І, відповідно, ситуація є такою, як вона є зараз. Стосовно того, що нічого не робилося, ми знаємо, що в 2005 році, Яромир Мирославович добре про це знає, було підписано договір між департаментом житлового господарства і компанією ГАФСА. Ця компанія зобов'язана була проводити певні дії з рекультивації полігону ТПВ. Насправді, якісь там були дії вчинені, але ефекту від укладення цього договору не було. Натомість компанія дуже довго судилася з департаментом житлового господарства Львівської міської ради і відмовлялася розривати договір, і якихось там ефективних робіт вона не виконувала. Зараз, знову ж таки, це вже пройшло 15 років. Ця компанія намагалася оскаржити результати конкурсу, який був проведений, і програла нам дві інстанції. Дозвольте одну секундочку, якщо можна. Так вийшло, що я вийшов опонентом Гелени Казимирівни, яку я насправді за фаховість дуже поважаю. Значить, компанія ГАФСА дійсно
в 2005 році. Це є до каденції Львівського міського голови Садового. Пане Яромир, я вас буквально на секунду переб'ю, тому що глядачі п'ятого каналу повертаються з реклами. Я вважаю, що вони повинні почути те, що ви зараз їм скажете. Давайте ми буквально зробимо 10-секундну паузу, вони до нас долучаться, і ви продовжите. Скажете, коли. Глядачів п'ятого телеканалу, які щойно повернулися із реклами. Отже, в нашій студії слово має Яромир Самогальський. Це депутат минулого скликання, голова бюджетної комісії. Він саме нам розповість зараз про компанію «Гавза», яка кілька років тому, власне, мала займатися дегазацією на смітнику. І, можливо, якби таки займалась, то і навіть ніякої пожежі, і трагедії, і смертей не було б. Пане Яромир, в чому була проблема з цією компанією? Я не знаю, яка проблема була з компанією «Гавза». Вочевидь, швидше за все, була проблема Львівського міського голови. Основна проблема, вочевидь, була в тому, що договір і та компанія «Гавза» виграла конкурс і заключила договір з міською радою. Там не було конкурсу. Це був прямий укладений договір з департаментом житлового господарства. Останні місяці каденції перед новими виборами, ми, як правило, знаємо, які виходи. Я заперечувати Гелену Казимирівну не буду, але, вочевидь, це і є основна причина, чому «Гавза» не запрацювала, чому, верніше, її не дали запрацювати. Яка це причина? Чому не запрацювала? Ну, помінявся міський голова, прийшов Андрій Іванович Садовий, і з того часу, скільки покійна Віра Дмитрівна Лясковська тим питанням займалася, але так компанія «Гавза» дегазацією не зайнялася. Вочевидь, це на мою думку. Панове, маємо коментар наших гостей. На мою думку. Студії, прошу відреагувати, будь ласка, можливо, додадуть щось. Ми були присутні під час того, коли ми там шмешкаємо, і ми спостерігали за діяльністю компанії «Гавза». Поки компанія «Гавза» створювала дегазацію, не було жодного загоряння, принаймні такого масштабного. І ми попереджали 3 роки до аварії, ми попереджали, що не проводиться дегазація. Якщо не проводиться дегазація сміттєзвалищ, воно рано чи пізно загоряється. Крім того, за останні кілька років діяльності сміттєзвалища ЛКП «Збиранка» порушувала повністю захоронення, правила захоронення сміття. Вони засипали всі скважини, які були просверлені і за рахунок яких відбувалася ця дегазація. Компанія мусила просто скважину за скважиною полишати, тому що цей інженер, який відповідав за захоронення сміття, він повинен був чітко вказувати робітникам, пильнувати, щоб ці скважини не були зруйновані. Пане Галино, що це була за історія про засипання скважин? Так, як люди кажуть, коли проводили дегазацію, нічого не горіло. Я насправді би хотіла би сказати, що це дуже добре так сформувати собі одного єдиного, скажімо, ворога, це Львівського міського голову, і всю вину за всю ситуацію звалювати на нього. Але Яромир Мирославович жодного разу не чула, як керівник спочатку юридичного управління, потім юридичного департаменту, позицію від міського голови, а давай виженемо «Гавзу» просто так, тому що нам потрібно привести якусь іншу компанію. Такого не було, і мої слова можна насправді перевірити. Стосовно того, що робітники ЛКП «Збиранка» порушували всі правила складування твердих побутових відходів, і ви про це знали, то в мене питання, кому про це повідомлялося? Хтось комусь про це говорив місцево? Безпосередньо Андрію Івановичу і безпосередньо в лютому місяці перед пожежею в нас була зустріч, був присутній Пушкарьов, був присутній Андрій Іванович і були присутні мешканці. Це був лютий і за кілька місяців сталася аварія. Пушкарьов, так, це тодішній заступник міського голови. Я так розумію, все таки послухати, що сам Андрій Іванович свого часу говорив про Грибович і як він їх називав. Це є Чорнобиль. Відкритий.
без саркофагу. Якщо цей саркофаг не збудувати, то та біда з кожним днем буде більше. Я пропоную його будувати і вкладати в це великі гроші. Давайте так. Мені важко зрозуміти, чому 15 років чи 16 років були обіцянки, ніхто їх не контролював. Якщо люди домовляються, щось мають зробити, вони пишуть протокол, пишуть час виконання, хто виконує, як виконує. Маємо сьогодні кінець червня, беремо, наприклад, відправну точку, там, закінчуються всі роботи, там, жовтий, наприклад, і відслідковувати, контролювати, щоб було все, що було домовлено, щоб було все виконано, тоді буде порядок. А якщо ви будете, знаєте, вірити, що щось буде чудо, чуда не буде. Я пропоную спокійно рухатися до закриття цього полігону. Ну, власне, ці слова Андрій Садовий говорив напередодні, варто зазначити, свого балотування на посаду мера. І фактично зараз він звинувачує попередників, то в мене питання, хто буде звинувачувати самого Андрія Івановича. Рустам Курбанов, питання до вас як громадського активіста. Ви у цій студії почули вже і мешканців, які там це відчувають на собі. Ви почули і чиновників міської ради, і екс-депутатів. Одні кажуть, що ми писали ухвали, ми зверталися, ми просили зробіть щось. Інші кажуть, ми робили. Результат ми всі побачили 3 роки тому. Отого робили. Що скажете? Ну, я гадаю, що оціночними судженнями ми тут не відбудемося. А також паліативною юридичною оцінкою. По-перше, нам дуже дорого обходяться ваші послуги, пане Ноздря. Це за англійською приказкою, ми не настільки багаті, щоб купляти дешеві речі. І от ваші послуги, вони приблизно так і співвідносяться для Львова. Що стосується конкретної по суті Грибовицького сміттєзвалища. Гадаю, ми взагалі мали би зараз навіть не українською говорити, а англійською. Чому? Тому що фактично, попри те, що у нас тут сидить представник і керівник ЛКП «Зелене місто» Вадим Ноздря, насправді консультації надаються у нас у відповідності до меморандуму, який має водночас силу договору, між французькою фірмою «Егіс», причому важко зрозуміти, в якій особі, тому що є французька «Егіс», є «Егіс Україна» чи «Еджіс», поправте мене, тому що я вчив англійську, на основі якого повинні були відбуватися конкретні абсолютно речі по перелічених пунктах, в тому числі по Грибовичах, в тому числі по проєктуванню заводу, в тому числі по відбору залученню коштів від Європейського інвестиційного банку і інших донорів, від Європейського банку реконструкції та розвитку. Але найприємніше в цім документі, чому я хочу сказати, що, ну, як я на все це дивлюсь, я думаю, що в сухому залишку це Грибовицьке сміттєзвалище по-людськи і відповідно до чинного законодавства і до сучасних технологій не буде рекультивоване. Тому що пан Ноздря почав з того, що прийшовши декілька років сюди на роботу, він заявив, що буде оцінювати морфологію по порівнянні з пермським сміттєзвалищем в Російській Федерації. Навпаки. Грибовицьке з пермським чи пермське. Я зауважив на те, що дослідження, яке було зроблено до того, як я з'явився, базувалося на морфології. Не було досліджень до того. Панове, людям не зрозуміло, яке сміття вже... Далі, не перекручуйте, будь ласка, мої слова, бо я реально зауважив на те, що не треба так робити. А треба далі? І ця компанія в тому числі дослідила морфологію декілька разів. От це ваш, це мій. Добре. Кордон будуйте і тримайте його. Дивіться. Тобто ви вважаєте, що використали якісь не такі дані для того, щоб розробляти проект, правильно? Я вважаю, що концептуально і з точки зору етичної, і з юридичної, і з професійної, починаючи з Грибовицького сміттєзвалища і тої оцінки, яка була на той момент, і закінчуючи тим, що потім випливало з концептуального підходу, робиться це абсолютно неправильно, непрозоро, в збиток як львівській, так і територіальним громадам навколо міста, попри те, що формально на папері написано з головним консультантом компанію «Егіс», що так бути не повинно. 400. Але я хочу, нотабене, от важливе насправді місце, по тому чому юридично нічого не буде ні Ноздрі, ні відставці потім Гліні Пайонкевич, нікому з цих депутатів, які зараз є чи сиділи раніше. Тому що конкретно по цьому документу, цьому меморандуму, передбачено пункт один дуже простий, що всі спори, які є між компанією «Егіс» чи «Еджіс», і замовником закінчується мировою угодою.
Тобто, що би не зробили вам в Грибовицькому сміттєзвалищі, що би не зробили Львову паскудного, ніякого результату, ніякої відповідальності за це не буде. Ніхто не несе. Причому... Я б теж мушу щось сказати. Ну, я теж мушу сказати... Пане Зря, хоче апелювати, ласка, це правда? Це справді документ, я який був підписаний між компанією «Егіс» і містом Львову, без підпису завершить. Мера. Це, тут є підпис мера. Де? Це погана копія. Це погана тут, копія. Та, це так. Просто погана копія. Тут є підпис мера, і це справді той документ. Це копія. Я вам дякую, що це погана, але це копія, яка надійшла на запит народного депутата до мера міста Садового. Тобто є хороші... Претензії до ксерокса. Давайте пану Вадиму дамо слово сказати. Пане Вадим, це дійсно так і є. Я вважаю, перепрошую, що це, по-перше, є маніпуляція. Немає тут ніяких підстав для настільки широкої посмішки, пан Курбанов. Як це не прозоро, ви тримаєте ці документи в руках? Так. Це абсолютно прозоро. Я можу дати вам потримати. Будь ласка. Дякую. Це ваша територія, це моя. Це. Я ці документи знаю. Це ваші документи. Заберіть, будь ласка, ви мені заважаєте. Ні, ну це ваші документи. Мої документи. На основі яких ви працюєте. Це документи, на основі яких ви працюєте. Послухайте, будь ласка, важлива теза, дуже важлива теза. Давайте ми розберемося. Документи є, там підпис ще немає, будь ласка, на кілька хвилин. Будь ласка, оцей пункт. Врегулювання спорів, про що я сказав. Треба йти в базові принципові речі. Це є документи, на підставі яких фірма «Еджіс», яка ні в якому разі не є прокладкою, а є інженіринговою компанією, світовим ім'ям і своєю діловою репутацією, працювала безкоштовно для міста і отримувала фінансування від французького уряду. І всі ці... А пан Яромир Самогальський схоже думає, що не безкоштовно працювала. Безкоштовно для міста, пане, я це абсолютно переконував, стверджую, можемо доводити це в будь-який спосіб. Жодної копійки. Давайте послухаємо Яромира Самогальського, це людина, яка очолювала бюджетну комісію. Важливі зауваження і звинувачення, власне. Вас почули, пане Вадиме. Слухайте, це реально шоу, але дайте мені завершити те, що треба прокоментувати, то що пан Курбанов. Ну, це ж неправда. Це не бенефіс одного директора ЛКП. Ні, давайте ви не будете курити два роки місту голову, а також не тільки городянам, а тих, хто живе. Що ви маєте на увазі, коли мої послуги обходяться дорого? Що ви маєте на увазі? Ваші послуги? Безперечно. Що ваше дилетантство і ваші спроби видавати бажане за дійсно, нам обходяться дорого. Що ви конкретно маєте на увазі? Ви, коли залишитесь проживати в місті Львові або в Грибовичах, або на вулиці Пластовій, тоді ви будете мати право розказувати нам. Я достатньо близько живу до вулиці Пластовій. Ні, ви живете достатньо далеко. В Києво-Святошинському районі, наскільки говорить ваша декларація. Кожен робочий день. Кожен робочий день ви ще встигаєте і на корпорацію «Айстіл» попрацювати, наскільки я розумію. Працював до 16 року. І в Київській міській раді засвітитися. Чи ви там уже не працюєте? Я прогульник ще той. Ви прогульник? Це правда. Працюю на Львові. Панове, ми почули, що ви не йдете. У мене тут є питання, так? Ви мені дали почитати меморандум, я вам за це дякую. Тут є пункт 6.4, так, врегулювання спорів. Я так розумію, що саме це пана Рустама найбільше турбує. Тут вказано, що будь-які спори і розбіжності, пов'язані з виконанням цього меморандуму, врегульовуються мировою угодою між сторонами. Можу прокоментувати. Що це означає? А що тут погано? Що не відповідає дійсності, коли я говорю про те, що «Егісу» за це нічого не буде? У міста немає... Дивіться, у міста бояться, так, що вони щось там собі напроєктують, вийде погано, а місто скаже, ну і нічого страшного. Пані Галино, це так? Давайте, якщо можна, я б не знаю, чи... Пане Рустам, нехай пані Галино поясни, вона юрист. Насправді, в першу чергу, найкращий суд, будь-який мій колега-юрист мені підтвердить, це той суд, який не відбувся. Якщо сторони між собою домовляються, що всі спори між ними врегульовуються в мировому порядку, це є меморандум, це є, ну, в нас немає юридичних зобов'язань, які могли би бути предметом. Але меморандум спору. Це декларація про намір, це те, що ні до чого не зобов'язує. А які ви вбачаєте можливі судові спори у виконанні меморандуму? От, пані Галино, дивіться, таке просте питання, до так? Договору. Якщо раптом щось, абсолютно, через 10-15 років, виявиться, є якісь недоліки у тому проєкті, який буде написаний на папері. Послухайте, насправді проект, цей, який готують наші комунальні підприємства, він готується згідно законодавства України. Це скаже будь-хто. Будь-який проект чи частина проекту, яка підлягає реалізації на території України, повинна бути адаптована до державних будівельних норм України. Вона повинна пройти відповідну експертизу. Більше того, проекти такої категорії складності, це СС3, я не помиляюсь. Що вже відбулося? Проекти такої категорії складності, вони проходять затвердження і погодження ще ряду відповідних державних органів. За що «Егіс» отримує гроші?
Ну, за проект я так... можу прокоментувати. Ну, я можу... Скажіть, будь ласка, це логічно. Руки, скажіть, будь ласка, от у мене є запитання так до місцевих це мешканців. Важливо. Вас це заспокоює? Чиновники ідею, кажуть про те, що немає з приводів турбуватися, бо щоб GIS не написало, так не напрацювало, це безпечно. Вам скажіть, будь ласка, ви в цей на держав будемо сидіти. Може, ми і покачаємося, так? Є причин, чому ми не віримо пану Петрі і його експертам. Є величезна кількість невідповідностей, які в свою сукупності дають. Пане Вадиме, до вас звертається громада. Послухайте, будь ласка, майте повагу. Вони не так часто підозрю вас бачать, правильно? Ці відповідності дають вважати цих людей такими, які є не те, що некомпетентними чи безвідповідальними, а що набагато гірше людьми, які свідомо підмінюють реальність. За наші з вами гроші, платників податків, ними було здійснено так звану просвітницьку діяльність, яка є нічим іншим, як свідомим окозамилюванням. Тому що це за просвітницька діяльність? Ви не полінуєтеся і уважно прочитаєте 400 сторінок звіту з оцінки впливу на довкілля, ви знайдете величезну кількість ошалешуючих для себе, ну, просто нових якихось істин, до прикладу, про наявність в Полтві щуки, карасів і окунів. Я, звісно, розумію, що хтось може злити в унітаз закуску до пива, але це не робить їх представниками іхтіофаунами, аж ніяк. У мене прохання до ініціаторів створення такого заводу не створювати нам імідж якихось, я не знаю, неуків, які, не вивчивши питання, заперечують просто щонебудь, аби заперечувати. Я вас запевняю, що ми читаємо усі ваші нісенітниці, які ви так вправно завуальовуєте, і запевняю вас, що абсолютно свідомо ми категорично проти такого сусідства з тим заводом. Ви говорите не про рекультивацію, про свій переробний завод на Пластовій, правильно? От вибачте, одну секунду, щоб просто аудиторія розуміла, та насправді існує на сьогоднішній день два важливих закони, абсолютно свіжих в Україні. Один називається ОВД, оцінка впливу на довкілля. Другий називається СЕО, скорочена абревіатура, стратегічна екологічна оцінка. Обидва ці закони йдуть фактично, так? Тобто при оцінці, от хочете ви збудувати новий Чорнобиль, ну, не важить, щось неприємне. Це от, завод – це найвища категорія, найгірше сміттєве, що може бути. Фактично, АЕС, дивіться, ви повинні отримати СЕО, уже зараз закон вступив в дію, да? Стратегічну екологічну оцінку. А на підставі, тобто ви оцінюєте, що вже у вас є, який клопіт. От в Малихові, наприклад, в Грибовичах, в інших сусідніх територіальних громадах, на території міста, в територіальної громади, розумієте, так? Після цієї загальної оцінки ви замовляєте оцінку ОВД, оцінку впливу на довкілля. Тобто є база, не тільки юридична, а фактичного, негативного чи будь-об'єктивного стану речей по СЕО, а далі вже вузька спеціалізація. От що відбулося з заводом, наприклад? СЕО не встиг вступити в дію. А ця компанія замовила вже навесні минулого року СЕО, перепрошую, ОВД. Мінприроди йде на зустріч, от всі нісенітниці, про які говорять, підтримує, каже, в річці Полтва водиться карась. Можна я прокоментую? Він водиться, я згоден. Це не Мінприроди каже. Тому що перед цим зарибнили, викинули карася. Ну, ви, там може і золота рибка водитись. Як готується? І після цього проконстатували. Він вже водиться. Те, що він помер через секунду. Так ось, розумієте, де йде маніпуляція? Тобто є буква закону, є дух закону. Важливо. По букві закону ми не зобов'язані були, ми, так, буцімто, СЕО, проглядати і і використовувати. Але по духу закону, насправді, перед тим, як отримати ОВД і врахувати, що відбувається у вас, що відбувається у вас, об'єктивно, широкий стан речей, потрібно було зробити. І оце вже ваші маніпуляції. Ваші. Ви постійно це робите. Пане Арсене, дякую. Дайте мені про щуку і карася, будь ласка, пане, сказати два слова. Бо я просто настільки вже втомився на це, ну, не дають відповісти. Як готується ОВД і звіт про ОВД? Ми були змушені звертатися для того, зібрати вихідні дані, в тому числі до обласного управління водних ресурсів. І отримали цю довідку від обласного управління, де написано, що водиться в річці Полтві така риба. І не можна цю довідку не зробити частиною ОВД. Ви самі не вірите? Але я по... ну, так, та, це є в матеріалах ОВД. Така риба. Візьміть і подивіться. От така але це формальна сторона. Щоку про карася ви зрозуміли. Пане Яромире, я бачу, що ви насміхаєтесь фактично над цими дебатами. Поясніть, чому, в чому причина вашого сміху? І у що ви не вірите, можливо? Ну, взагалі ситуація яка? Значить, Львівська міська рада
І виконавчі органи на чолі з Андрієм Івановичем Садовим дуже добре навчилися маніпулювати і, прикриваючись різноманітними іноземними інституціями, іноземними фірмами, банками, прикривати свою некомпетентність і безгосподарність, а я би сказав, ще й зловживання, хоча б тут зловживання, тут робота є поле до попису для правоохоронних органів. Ми на кожному кроці чули, ви пам'ятаєте, як тільки сталося, значить, почалося це не тільки, як сталася ця трагедія, тому що три роки тому, як тільки загинули люди, міський голова на кожному кроці, на протязі кількох місяців говорив, ми на протязі 2 років ведемо, ми домовляємося з Європейським інвестиційним банком, ми з ними домовилися на 25 років кредит під 1.5% річних, на 25 років 60 мільйонів ми отримуємо грошей, ми вже домовилися, до кінця року ці гроші будуть. Це є неправда. Тому що Європейський інвестиційний банк з комунальними, з муніципалітетами не працює. З територіальними громадами не працює, а тільки з державами. До речі, я зараз тут так само хотів би сказати. Мінфін і Мінрегіон БУД. Так. А крім цього, наша Львівська міська рада відмовилася від 35 мільйонів цієї позики Європейського інвестиційного банку, підмінивши його позикою Європейського банку реконструкції і розвитку. Так. Різниця в процентній ставці є більше 4%. Ні, і 4 рази, тому що до 6 я ж кажу, є БРР і 1.5 є ЄБ. Так, значить, і на протязі терміну Львів втратить тільки на процентні ставки біля 20 мільйонів євро. Але Садовий платити за це не буде, тому що пільговий період повернення коштів 3 роки, а закінчується каденція цього мера. Може була якась причина для цього, якщо це дійсно так? Є одна серйозна причина. Дозвольте завершити. Серйозна причина, чому це неправда. І чому не можна співвідносити Європейський банк? Я дуже перепрошую, можна я завершу? Ви вже дали слово, я відповідаю на те, що ви сказали, бо потім забудеться ця брехня. А це є брехня. Я пояснюю вам чому. Слова пана Ярмира. Це є ваші слова. Що ви відмовляєтеся від 35. Ви звинувачуєте зараз міську раду, що вона некомпетентна. Більш дорогі кредити замість дешевих. Але це є неправда. Ну, перепрошую за мою мотивацію. Це є неправда. І може ви просто не розібралися. Якщо з 35 мільйонів, які ви згадали, є БРР, 10 – це є грант. Це грант. А що грант має до позики? Безпосередньо. Грант неможливо отримати без позик. Але якщо ми його отримуємо паралельно з кредитом, то сума відсотків, яку ми сплатимо, буде завжди менше, ніж сума гранту. Не буде менше. Буде. Ви порахуйте. Більше 10 мільйонів. Вартість кредиту від ЄБРР менше нуля. Нічого подібного. За рахунок коштів гранту. Ви говорите абсолютно неправда. Ми не могли відмовитись від цього гранту. Але для того, щоб отримати грант, треба отримати кредит. В цілому це дешевше і більш вигідне фінансування і швидше. Нічого для міста Львова. Так ми і діємо. Готові вам в цифрах розкласти і документи. Я вже порахував. Да? Можна я? Це інше питання. Ні, це питання. Є планове збиткове прибирання снігу. Ну, є планове збиткове прибирання вулиць. Пане Руслан, очевидно, пан Курбан. Це не є планове збиткове, тому що люди оплачують. Завершити. Дозвольте. Коротко, пане Ярмире, значить, ця система заведена давним-давно. І міська рада постійно тим користувалася. Для прикладу, ми не можемо красти, наприклад, на дорогах, чи не може бути зловживання, якщо є позика ЄБРР, тому що ЄБРР їхні експерти контролюють. Це є неправда. Тому що ЄБРР і їхні експерти, вони контролюють лише дотримання проекту, крапка, ні вартості матеріалів, ні вартості, який це, чи корисний, чи не корисний, чи добрий, чи поганий проект, вони не контролюють. Прямий приклад. Було 2 наради, щоб залучити кошти на реконструкцію очисних споруд. Була Північноєвропейська екологічна компанія, ЄБРР, багато-багато, весь наш водоканал, ще тоді Синютка. Значить, були запропоновані проект реконструкції, і на цих зборах, ставимо на цій наразі... Ставимо 3 крапки, бо маємо рекламу. Давайте випустимо пару, так, подивимось рекламу, а тоді продовжимо.
Усі ми різні. Кожен новий день для нас з вами не схожий на попередній. Але є те, що завжди залишається незмінним. Це характер радіо «Голос». Ми дуже ретельно підбираємо музичне та інформаційне наповнення. Ви можете довірити нам свої вуха. 107,2 FM. Радіо «Голос». Вам здається, що вирішити проблему нереально? Опускаються руки та зникає віра у краще життя? За 2-3 години от залило все подвір'я і підступило до хати. Настільки був рівень води, що вона зайшла повністю в житлове приміщення. Ми покажемо, що відчиняють тим, хто стукає, і допоможемо обрати правильні двері. Соціальний проект на НТА. Все можливо. Середа, 19:45. Гарна хата, ще й задарма. Приватизація для своїх, або ким потрібно працювати у ратуші, аби за роботу дарували нерухомість. Пане Сергію, але це рішення про приватизацію вам. Роздача житла під грифом «Секретно». Як та чому у ратуші намагались приховати квартирні дарунки? Та чи знали про це міські депутати? У нас є колегіальний орган. Ми голосуємо. Хтось може не голосувати взагалі. Правильно? Ви голосували рішення... за. Прекрасно. Чому помешкання для чиновників місто знаходить швидко, у той час як черговики роками не можуть дочекатися ані квадрату? У «Теорії правди» ми розповімо про небачену щедрість міста для обраних. П'ятниця, 19:45, вмикай НТА. Бачите, у нашій студії з'явилася така от інсталяція. Наголошу нашим глядачам і у студії, і телевізійним глядачам, це було, власне, наполягання пана Вадима Ноздрі. Ми пізніше повернемось. Я так розумію, що це макет, як повинен виглядати майбутній завод на пластові, так? Ні, це макет Рибовичів, як вони мають виглядати після рекультивації. Прекрасно, ми повернемось до цього питання, тож дамо завершити пану Яромиру і Сергій Івах, депутат Львівсько-міської ради. Продовжуємо. Дуже дякую, що дістав можливість продовжити. Так ось, на нараді... На нараді з представниками Північної екологічної корпорації, Банку реконструкції і розвитку, водоканалу, Львівської міськради, тощо, зі всіма представниками, було визнано ті пропозиції, які давав ЄБРР, були визнані, що така форма реконструкції наших водоочисних споруд є неефективна, застаріла і її використовувати не можна. Після цього, і з тим погодилися абсолютно всі, після цього, приблизно через місяць, була ще одна нарада, де приблизно так само обговорено було і так само визначилося, що недоцільно саме таким способом проводити реконструкцію. А через 3 місяці прийшла нова каденція і взяли 35 мільйонів євро і запустили проект реконструкції наших очисних споруд. І це є на кожному кроці. Коли робили каналізацію на Стуса, Львівська міська рада замовила проект департаменту... Про колектор йдеться, так? Так. Департамент житлового господарства замовив проект. Цей проект був оплачений. А через 3 місяці міський голова сказав, що треба використовувати унікальний і новий спосіб прокладення колектора шляхом горизонтальної прокладки, так як метро. І це обійшлося місто приблизно в 2-3 рази дорожче. А для чого? Ви розумієте, це і для того, щоб списати гроші і прикрити свою безгосподарність. Ми постійно чули, що щодня місто продукує приблизно 600 тонн сміття, так? Приблизно 600 тонн сміття. Так. Ви пам'ятаєте, коли на протязі приблизно 2 місяців зі Львова сміття не вивозилося. Місто було завалене сміття. Після цього Львівська обласна адміністрація
вивезла зі Львова сміття, очистила і заявила, що вона вивезла зі Львова 1200 тонн. То як за півтора-два місяці назбиралося 1200 тонн, коли в день місто збирає 600 тонн? Морфології, ще кілька місяців тому, морфології сміття Львівська було невідомо. Тільки об'являли конкурс на це. А це є основа. Не прийде жоден інвестор, не буде будувати заводу, якщо він не буде знати, скільки місто продукує, умовно кажучи, сміття, якої морфології, як йому будуть оплачувати. А коли отако все тільки на пальцях і в повітрі... Це дуже хороші запитання, але не до тих, хто є зараз у студії. Ми, насправді, неодноразово протягом цього тижня запрошували відповідальних чиновників Львівської міської ради, Сергія Бабака, також Сергія Сала. Однак у них, на жаль, не знайшлося часу, в тому числі, пояснити нам, яким чином відбувалося зважування сміття і звідки взялися ці незрозумілі кілограми і тонни. Сергій Івах, депутат Львівської міської ради від БПП «Солідарності». Пане Сергію, от-от завершується той час, коли нам область допомагає з вивозом сміття, а ми області платимо за весь цей період, три роки, практично 600 мільйонів, так, якщо я не помиляюся. Чи маєте ви як депутат, як представник людей в міській раді уявлення, що далі буде з тим сміттям, з полігоном, сміттям, з заводом? Ну, насправді місто платить 300 мільйонів гривень кожного року. Але 150 за 19-й рік, 300 мільйонів і ще попередні 300 мільйонів в рік. Ну, в рік. Ну, правильно, ми говоримо про 3 роки. Якщо повний рік, 300 мільйонів. Але з тих 300 мільйонів Львівська обласна адміністрація економить 100 мільйонів. 100 мільйонів. І це є показник. І це, в принципі, те, на що можна було би сьогодні показати Львівській міській раді в лиці виконавчого органу. Так. Ну, я розумію, Глена Казимирівна, ми зараз будемо звертатися на норму закону, я краще йдемо подалі від цієї площини. Бо коли чиновник Львівської міської ради починає говорити про закон, він зразу хоче завуалювати свої якісь там пропозиції. Це хто, Галина Павленкевич хоче? Так. Часто ви зі мною в розмовах таке бачили, пане Сергій. Я просто хочу наголосити на тому, що ми платимо Львівській обласній адміністрації шляхом перерахування субвенцій кожного разу. Звертаємося до колег з ЛОДА, щоб вони надали нам звіт про витрачені кошти. Кожного разу не отримуємо жодної інформації про те, а для чого вам звіт? Ви підписали договір на 300 мільйонів, а не на звіт. Я в черговий раз хочу ще раз сказати про маніпуляцію. Сьогодні Львівська міська рада каже, область не дає нам жодної інформації. А Львівська міська рада хоч одному депутату чи мешканцю міста Львова за те, коли ви вивозили без жодного зважування одного кілограма. Ви хоч комусь дали звіт? Пане, ніхто нікому нічого не надав ніякого звіт. Хороше запитання до громади. Будь ласка, ми надамо вам. Можна я продовжу? Я насправді хотів би зараз сказати, як депутат Львівської міської ради, людина, яка виросла в цьому місті, проживає і буде жити. Я хотів би сказати Олегу Михайловичу Сосинюці дякую за те, що він взяв все в свої руки. І сьогодні ми, як львів'яни, дихаємо чистим повітрям і не бігають щурі по місту. А все до того йшло. Так ось, я розумію, що в нас зараз так все кипить. Я вас запевняю, ця каденція міського голови і ця каденція, на превеликий жаль, і депутатського корпусу в місті сміття не вирішить. Тому що, як ви бачили, за весь цей період часу, окрім інформації, що президент блокує, активісти блокують, громада Брибович блокує, мешканці Пластової блокують, ви нічого не почули. І на превеликий жаль, ви зараз 1-го числа почуєте те ж саме. А під час цього, коли кричать, що хтось блокує, сотні і десятки мільйонів закопуються в пісок. Я зараз скажу чому. Я, мешканці Грибович, пам'ятають першу нашу розмову, це декілька років тому, коли я прийшов до них і хотів з ними подискутувати стосовно, як нам вирішити це питання. Я вам скажу, з чого я почав. Тому що вони прийшли, я прийшов, вони мені кажуть, Сергій, ми не віримо нікому. А я кажу, дивіться, я зараз готовий вам написати листочок, що я складаю депутатські повноваження, якщо хоча б на слово я скажу неправду або не дотримуюся цієї домовленості. І тільки після цього ми почали з вами спілкуватися. І насправді, це питання можна було вирішити, тому що люди тоді сказали всі в один голос. Сергій, ну як за стільки часу вони жодного кроку не зробили? Ви хоч би нам
от поставте обладнання по очистці інфільтрату, і ми вже вам повіримо. А якщо б сьогодні стояло це остаткування, то не потрібно було б закопувати мільйони в дамбу, тому що ми б вже давно інфільтрати забрали б і просто б тільки очищували ті поточні, які є. І завершу ще тим. Ви тільки що бачили сюжет, де Андрій Іванович говорив, що він не розуміє, чому так відбувалось. Але ми упустили дуже важливу річ, що було сказано так. А давайте зробимо протокол, розпишемо всі дії. Так ось, якщо б Андрій Іванович прийшов би до громади Грибович, написав би такий протокол, де чітко покроково по датам би все було описано і сказав би, разом з тим протоколом я кладу свою заяву на те, що я готовий склати свої повноваження, якщо я не виконаю хоча б одного пункту. Я, ну, напевно, на 99% впевнений, що громада би в це повірила. Громада за вашою спиною, давайте не запитаємо. Добре, а насправді це не відбулося. Маємо нагоду запитати громаду. Ви хорошу подали ініціативу, давайте послухаємо, чи громаді... Я перепрошую, в мене є репліка. Я працюю в засобах масової інформації впродовж 20 років. І впродовж 20 років я чую цю тему і задавала такі запитання на прес-конференціях щодо побудови сміттєпереробного заводу і щодо екологічних питань. І завжди мені казали, пані Ірина задає занадто складні запитання. Так я вам хочу всім сказати, що ці запитання є дійсно складними, але давно вже пора складне запитання розділити на всі прості запитання, на які мають відповісти фахівці. І пам'ятати, що ми відповідаємо за життя і здоров'я наших людей. Дякую. Пане Вадиме Зря, до вас просте питання. Скажіть нам, коли, хто буде рекультувати Грибович? До якого року вони будуть, ну хоча б якийсь перший етап рекультивації завершиться? І хто це буде робити, і за скільки грошей? Дякую. Чи можна декілька коротких реплік по тому, що було просто озвучено? Я була вам дуже вдячна, якби ви коротко відповіли на цих моїх три питання, тому що ми маємо тему гарячу, не менш, так, це побудова сміттєпереробного заводу, і ми теж хочемо про це говорити. Так, я думаю, що у нас достатньо часу. Морфологію EGIS, до речі, разом з нами і спільно з Львівськомунтрансом, на базі Львівськомунтрансу, досліджував три рази. Ці дані лежать в основі тендерної і технічної документації по заводу. Морфологія в нас є, це відкрито. Вона, до речі, була надана у відповідь депутату Дерев'янко, якраз на його депутатський запит. Тут немає ніяких секретів. Тому я з заступником начальника департаменту житлово-комунального господарства були по темі сміття, і він заявив, що тільки зараз об'являється конкурс на визначення морфології сміття. Раз. І друге, робилися дослідження і називав, каже, ми вже самі для себе рахували. Але порахували вони тільки за півроку, а ви розумієте, що на протязі року, якщо взяти всі чотири сезони, морфологія сміття міняється. І тому її треба досліджувати постійно. Панове, абсолютно, ми не рулили, тільки рекультивує смітник. Людям це цікаво, розумієте? Людям все одно до вашої морфології сміття. Взагалі мало хто розуміє, що без це. Пане, ви скажіть, коли, за скільки і хто рекультивує? Пане Вадим. Добре. Рекультивує місто відчуває і підтверджує свою відповідальність як балансоутримувач, як власник ЛКП Збиранка, як балансоутримувача полігону за те, щоб здійснити цю рекультивацію. Я з радістю буду мати з вами дискусію, а як ви бачите джерела фінансування цієї рекультивації? Пане Вадиме, чітко, коли і хто? Ви відповіли, хто? Дайте відповідь, коли. При всій повазі до вас, як до директора ЛКП і до депутата від Самопомочі. Коротко, коли рекультивують? Самопомочі вже в Києві нема, в міській раді. Це важливе має значення зараз. Звичайно. Все, що залежить від міста, ми на сьогоднішній день вже зробили. Коли? Рекультивують полігон. Фактично, все-таки я б хотів, щоб обласна адміністрація затвердила, точніше, погодила цей проєкт. Дуже важливий аспект. Пане Вадиме, коли рекультивують? Дайте, будь ласка, відповідь, аби громада почула. Слухайте, я ж вам кажу, в цьому році. Вам, ну окей, якщо проста відповідь, то в цьому році будемо розпочинати рекультивацію. Я впевнений на 100%. Пане Назаре, тут не рекультивацію, а розсипання сміття. Пане Назаре, до вас неодноразово зверталися вже і начальник юридичного відділу Галина Паюнкевич, і Сергій Івах, депутат, і фактично депутат міської ради подякував області за те, що виконує завдання міста. Але були і до вас закиди, що ви, мовляв, не звітуєте і не співпрацюєте. Чому?
Давайте я слухаю трохи розширено дам відповідь. Перше, що стосується, до прикладу, пані Галина казала за земельні ділянки. Ми запропонували місту понад 17 земельних ділянок і дали можливість їм вивчити їх і сказати, підходить, і ми готові були їх передати. Друге, на прохання Олега на прохання Андрія Івановича, Олег Михайлович Синютка наступного дня видав розпорядження про виділення земельної ділянки, яку чітко сказав міський голова, що дайте мені тут землю, і я побудую тут комплекс переробки заводу. Було зроблено, на жаль, до сих пір нічого там не робиться, і відмовились від цієї земельної ділянки. Зараз позаду нас з'явиться якраз карта, де планували і де виділяли ці земельні ділянки, аби побачити. Наступне питання. Наступне. Зараз пан Вадим говорить за те, що область має погодити проект. Перше, згідно законодавства, область має погодити проект, а після того міська влада має його затвердити. Але, на жаль, вони пішли не тим шляхом і, порушуючи законодавство, на виконкомі затвердили проект, не отримавши погодження. Ви нам в 5-денний термін, перепрошую, мали його погодити. Пройшло три місяці. Так. А тепер вони погодили цей проект. Ви зараз намагаєтесь припинити цей процес? А тепер я от хочу сказати. Вернуся таку далеку історію, коли сталася трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі, завдяки Олега Михайловича Синютки, коли цілодобово була залучена вся техніка з цієї області і від підприємців, які безкоштовно возили і глину, і щебінь, і працювали ескаватори-бульдозери, за які ніхто не платив, а це все було на добровільних засадах, просто допомагали на його прохання. І коли ми зробили і дамбу, була загроза її прорити. І через деякий час комісія ТБНС зобов'язує міську раду, що треба розробити проект першочергових заходів з недопущення подальшого прориву дамби і так далі, і так далі. І приходить заступник міського голови на ТБНС. Сергій Богданович Бабак і приходить і презентує, верніше розказує, що ми розробили проект. І коли ми подивилися проект, то ми побачили, що насправді все те, що було зроблено безкоштовно нами за допомогою долучених, виказується, воно вже закладене в проєкті, і місто хоче за це отримати 11, якщо не помиляюсь, чи 10, чи 11 мільйонів гривень. 900 отримали. Чи так. І коли голова облдержадміністрації сказав, що він не дасть розкрадати кошти, місто розвернулося і пішло. Як ми знаємо, кінцево ці гроші були... Пане Ігорю, що вам про це відомо? Що це за історія про безкоштовні роботи, які раптом виявилися платними? Ну, дивіться, дамба була повністю зроблена. Що відбувалося? Це та дамба, яка інфільтратне озеро відгороджує... Так, сама під час трагедії. Осінню 16-го року всі чекали дуже по ЗМІ, по всьому трактор, бо тут техніка ця не буде давати ради. Вони привезли із Самбора, величезного трактора, заплатили за перевозку 30 тисяч гривень. Приїхали, кажуть, ні, він за широкий, він тут буде топитися. І тою технікою, яка працювала на ЛКП Збиранка, вони далі продовжили роботи. Бо звозили замість інертних матеріалів, там декілька автомобілів було привезено, чорнозему. По тому чорноземі, коли підсохло, вони кинули тільки щебень. Там цілий проєкт був, і фактично на ті роботи було списано 9 мільйонів 700, якщо я не помиляюся, хоча дамба була готова. Там, якщо мільйон витратили, це максимально. Раз. Друге, що я хочу сказати, по проєкті так само першочергові заходи, фірма «Сучасні будівельні технології», яка працювала внизу у підніжжя дамби Грибовицького сміттєзвалища, що там зроблено? Тендер був на 22 мільйони 400 гривень. Правильно? Київська фірма, київська, яка не має досвіду в таких складних роботах в такому об'єкті, виграла тендер. Тендер, якщо я не помиляюся, 20 травня 2018 року. Але так як не можна було проводити будь-які роботи через прокуратуру, вони два рази пробували зняти, тобто, щоб прокуратура дозволила проведення тих робіт, де сталася трагедія. Перший раз їм відмовило, а тоді десь в середині червня я був теж присутній і дали дозвіл на ті проведені роботи. Але саме цікаво, на запитання, кажу, як ви можете робити, проводити ті роботи, як немає оцінки впливу на довкілля? Хоча закон по оцінці впливу на довкілля вже був, вже діяв. І сказали, пан Бабак, ви також були, пане Вадиме, сказали, що це не потрібно. Але дуже цікаво вийшло, 4 грудня 2018 року ми маємо оцінку впливу на довкілля по першочергових заходах. Тобто всі ті роботи, що провели, легалізації заднім числом. Але в законі чітко пише, спочатку ви оцінку впливу на довкілля робите, а пізніше, аж
а проводити роботи. Зроблено заднім числом і гроші легалізували. І я ще вернуся до питання, чому досі область не погодила проект. Так от, після того, як ми побачили, що насправді гроші хочуть просто розкрадатися, після того, ви всі пам'ятаєте, скільки було відкрито кримінальних справ по проектах, які розроблялися на будівництво заводу на Північній ТЕЦ, по рекультивації і так далі, і так далі. І в нас не було іншого виходу, як просто-напросто звернутися в Службу безпеки України і Управління захисту економіки для того, щоб вони перевірили, чи ті речі, які закладені в тому проєкті, чи вони проходять по якихось кримінальних провадженнях, і чи нема за нього, за цими діями, за цими проектами чогось такого, що вже буде нести кримінальну відповідальність. На сьогодні ми чекаємо відповідь від даних структур, від Управління захисту економіки, і після того, якщо буде все добре, ми готові погодити зазначений проект. А якщо не буде добре? Тут Вадим Ноздря вже пообіцяв, що цього року почнеться рекультивація, а ви навіть не збираєтесь підписувати власне проект. Якщо це буде суперечити законодавству, якщо там будуть кримінальні якісь проступки, ми не будемо це погоджувати. Де там? Закладені в проектних роботах. Так. Які кримінальні проступки можуть бути закладені? Допустим, ну, я не дуже хочу, чесно кажучи, дискутувати, але це проект. Згідно з постановою. Пані Галино, і ставимо три крапки, йдемо на рекламу, і з вас почнемо. Усі ми різні. Кожен новий день для нас з вами не схожий на попередній. Але є те, що завжди залишається незмінним. Це характер радіо «Голос». Ми дуже ретельно підбираємо музичне та інформаційне наповнення. Ви можете довірити нам свої вуха. 107,2 FM. Радіо «Голос». Вам здається, що вирішити проблему нереально? Опускаються руки та зникає віра у краще життя? За 2-3 години от залило все подвір'я і підступило до хати. Настільки був рівень води, що вона зайшла повністю в житлове приміщення. Ми покажемо, що відчиняють тим, хто стукає, і допоможемо обрати правильні двері. Соціальний проект на НТА. Все можливо. Середа, 19:45. Гарна хата – ще й задарма. Приватизація для своїх або ким потрібно працювати у ратуші, аби за роботу дарували нерухомість. Пане Сергію, але це рішення про приватизацію вам не варте. Роздача житла під грифом «Секретно». Як та чому у ратуші намагались приховати квартирні дарунки? Та чи знали про це міські депутати? У нас є колегіальний орган. Ми голосуємо. Хтось може не голосувати взагалі. Правильно? Ви голосували рішення... за. Прекрасно. Чому помешкання для чиновників місто знаходить швидко у той час, як черговики роками не можуть дочекатися ані квадрату? У «Теорії правди» ми розповімо про небачену щедрість міста для обраних. П'ятниця, 19:45, вмикай НТА. Шукаєш правду? Вмикай НТА. Щобудня о 19:00. Правда наживо.
Інформація та аналітика про все важливе у Львові та в Україні. А також спецефіри «Правди» про усі резонансні події щотижня. Тільки прямий ефір. Це народне толк-шоу, і наша тема сьогодні – це «Назад у сміття». Пані Галино, в контексті оцих от загальних звинувачень, взаємних, перепрошую, звинувачень області і міста, абсолютно не захищаючи область, але десь, як журналісту, зрозумілим є побоювання так, про певні кримінальні справи, оскільки, ну, насправді, Юрій Голець, так, колишній очільник ЖКГ, злапаний на хабарі, Віталій Пугач – теж затримали нещодавно на хабарі. Не знаю, Олег Дроздов, начальник управління фінансового міської ради, теж затриманий на хабарі. Тобто ті чиновники, які так чи інакше мають відношення до розподілу бюджетних коштів і до рекультивації, до сміття, їх усіх затримують на хабарі. Що міська рада в тому контексті зробила, аби убезпечити? В нас потенційно є до освоєння 35 мільйонів. Де в нас є гарантія, що ці гроші ніхто не розтягне на якісь хабарі і не буде так чи інакше їх класти собі до кишені? Я б, насправді, знову ж таки, область не звинувачую, я констатую факти. Ми працюємо доволі таки ефективно, а стосовно хабарів, я пропоную звернутися до Конституції України, яка закріпила принцип презумпції невинуватості. Тобто жодна людина, стосовно якої не винесено судом вирок, він не набрав... Так, бо суди тривають, і ми це всі прекрасно знаємо. Суди тривають, і по жодній з цих справ рішення не прийнято. Якщо зараз зосередитись конкретно на справах стосовно Грибовицького сміттєзвалища, то ми маємо 4 кримінальні провадження. Перше кримінальне провадження стосовно Юрія Гольця, на той час керівника департаменту житлового господарства, його... Справа слухається в Галицькому суді районному. Йому звинувачують неналежне виконання службових повноважень, хоча якоїсь от конкретно, які свої повноваження він виконував неналежним чином, станом на сьогодні так і не визначено. Тривають експертизи, рішення по цій справі є не прийнято. Є інша справа стосовно колишнього керівника ЛКП Збиранка. Вона слухається в Жовківському суді. Власне, в рамках розслідування цієї справи була накладена заборона на земельну ділянку на вчинення певних дій. Пані Галино, ви фактично повторюєте те, що сказала я. Питання було наступне. Яким чином міська рада може нам, платникам податків, гарантувати, що наші гроші, ті чиновники, які відповідають за рекультивацію, за полігон, за сміття, не розкрадуть по своїх кишенях? От і все. Чому їх затримали? Ми вже всі знали, ми читаємо медіа. Екскурс у історію вже зробили. Я, власне, хотіла наголосити на тому, їх затримано, місто надало всі документи правоохоронним органів, але стосовно жодної з цих осіб вирок суду станом на сьогодні не винесений. Давайте подивимося. Так, але пана Дроздова вже відсторонили від посадових обов'язків. Тобто це фактично міський голова. Ні, вони всі відсторонені від посадових обов'язків. Це краще, значить, головою. Місто де-факто, де-юре визнало, що вони винні. Це є традиційна процедура, передбачена Кримінальним процесуальним кодексом. Стосовно гарантії, подивіться, пан Рустам Курбанов, він отримав будь-які документи, які він хотів на свій запит. Співпраця з будь-якими європейськими інституціями, банківськими, вона передбачає перед собою, ми візуємо ці всі угоди. Ці всі угоди голосуються на сесії міської ради, і колеги Івах і Самогальські прекрасно знають, що такі будь-які оплати, платежі, проекти за цими контрактами, вони мають зовнішні спостереження не тільки призначених банком контролерів, а також є підписані угоди з відповідними юридичними компаніями. Як правило, це компанії з так званої світової п'ятірки, які контролюють виконання цих всіх угод. У мене питання. Дозвольте. Дивіться, у мене таке питання до представників Львівської міської ради по коштах платників податків чи бюджетних коштів, які витрачаються на очистку інфільтрату. Як можна
закупляти і списувати державні кошти в таких, ну там немаленькі суми, на станцію очистки інфільтрату, яка не введена в експлуатацію, яка не має екологічних дозволів, вона взагалі станція, яка була 15 метрів кубічних, вона мала всі експертизи, введена в експлуатацію, ця немає. Але заявлено з 2017 року, з 15 вересня 150 кубів, з 2018 року вона вже 250 кубів. Якби вона працювала так, як вона повинна була працювати, ми б вже тих озер з інфільтратом в нас би не було. Це є раз. Друге, кошти шалені. От і на тих коштах відбувається корупція. І ми били на сполох. Я неодноразово писав і звернення в поліцію. І ми сесію навіть проголосовували провести аудит, провести перевірку. І це підтвердилося, що інфільтрат не очищали. Аудит і от та складова кого корупції, якраз Пугач попався на тому, тому що вони його не очищають. Це інфільтрат де в чистому виді. Станція не працює, вона не має висновків експертизи. І гроші просто списують. Пане Єрмаріо, якщо можна, буквально два речення, я дам відповідь на запитання. Я може зараз, скажімо, не то, що ризикую, але здам таке непопулярне питання. Скажіть, будь ласка, а ви готові поновити нам документи на земельну ділянку під Грибовицьким сміттєзвалищем? То не діло, я вам чітко дав. Причому тут земельна ділянка? Маєте селищного голову, який ви по мільйону дали одному і другому. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту. А ви зверталися в районну раду? Це не заважало міській раді спочатку казати, що це місто земельна ділянка, потім Малиховської. Там частково земельна ділянка. Але були внесені зміни до реєстру. Тому пропоную завершити. Правоохоронні органи мають займатися. Пропоную завершити. Дозвольте, я все-таки дам вам. Пане Рустаме. Я вам мушу дати відповідь. Пане Рустаме. По суті, пане Рустаме, будь ласка. Те, що вам не дає, на жаль, не представник Грибович. Ні наш юридичний департамент, я правильно говорю, управління? Правильно, департамент. Дивіться, відповідь на ваше запитання для платників податків, як по Грибовичах, так і по Львову, так, стосовно грошей. Отже, що стосується ваших грошей, хто відповідає? Згідно ухвали номер 2147 від 29.06.2017 року, 8-ма сесія 7-го скликання Львівської міської ради, про реалізацію намірів кредитного фінансування щодо рекультивації Грибовицького сміттєзвалища, та будівництво потужностей сортування твердих побутових відходів, згідно пункту 6, контроль за виконанням ухвали покласти на заступника міського голови з питань ЖКГ. Тобто садити треба його, якщо щось. І друге, стосовно про погодження умов кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку для реалізації проєкту погодження з ТПВ в місті Львові. Це ухвала вже від 19.04.2018 року за норм 32.61. Пункт 8. Контроль за виконанням ухвали покласти на постійну комісію фінансів та планування бюджету. Пан Садовині за що відповідати не буде. Отже, по ЄБРР. Шановні депутати, пані Довжик, правильно? Вона вже чиновник міської ради водночас, правильно, так? Стосовно вона пункту... не чиновник міської ради. Як не чиновник? Вона працює в економічному департаменті. Вона, наскільки зараз я знаю, вона є депутат міської ради, радник міського голови. Вона але не є посадова особа. Статус змінився, чудово. Але комісія, тим не менше, її, правильно? Тобто садити депутатів. Комісія ваша. І садити, відповідно, заступника голови. Ось вам відповіді на питання. Пане Руслан, вас почули і зрозуміли, але не менш важливою є насправді тема – це будівництво заводу на Пластові. Бо сміття ми продукуємо, його кудись потрібно дівати. Отже, у нас є місцеві мешканці, так, люди, яким ця тема дуже болить, вона і для них важлива. Скажіть, будь ласка, кілька слів, що ви думаєте про це? Це, насправді, протистояння, яке триває дуже-дуже-дуже довго уже. Що маємо станом на тепер і за яких умов ви готові погодитись на цей завод? Ну, в першу чергу я хочу сказати, значить, оцінка впливу на довкілля, де говориться про ріку Полтаву. Тобто, хочеться запитатися, що ми отримали? Яка взагалі, ну, розумієте, постійні маніпуляції, очевидно, тут теж зіграли свою роль. Наступне. Люди, тобто львів'яни, очікують, що ми будемо мати сміттєпереробний завод. Ну, відразу в уяві, що сміття буде перероблятися, і на виході буде, якщо не ноль, то там якийсь мізерний залишок. Значить, є в нас міжнародна громадська організація «Екологія, право, людина», яка вже неодноразово заявляла, в нас є екологічний вісник, ми дуже гарно це описали.
буде залишатися порядка 90% сміттєвого залишку. Тільки корисні речі, папір, скло, метал і так далі, воно буде відсортовуватися, все решта, воно буде стискатися, інфільтрат буде йти на загальні очисні споруди, тому що пан Ноздря каже, що локальні вони ще тільки мають розробляти. Уявіть собі, ми оце послухали сьогодні, що в нас за 12 років не робиться, то зараз будуть розроблятися локальні очисні споруди. Хто це заставить? Коли вже є оцінка впливу на довкілля, коли вже всі дозволи є, тобто ви готові платитись на завод, але на кращий, більш новий, так, щоб менше було... А це буде не завод, це сортувальна і перевантажувальна лінія. Все, крапка. Все решта треба буде захоронювати на полігоні, якого ще немає, землі під нього немає, і громада далі не знає, де це буде і що з ним буде. Ви маєте якесь певне уявлення про те, що буде? Звідки у вас це уявлення? Це вам пояснили, не знаю, робоча група, бо, наприклад, Юліан Чаплінський, головний архітектор Львова, казав, що є якась створена робоча група, яка спілкується з мешканцями і пояснює, і буде з ними спілкуватись впродовж будівництва. Звідки у вас дані? Що там буде? Хто вам це взагалі сказав? Значить, робоча група намагалася працювати, але суть в тому, що коли лунають, причому в ефірах, в пресі, різні дані, коли ми не маємо чітких конкретних даних по лабораторних дослідженнях, в нас нема моніторингу, в нас нема, яка ситуація вода, повітря, ґрунт, яка буде вплив на здоров'я людини. Тобто, ну, це неможливо з таким працювати, по-перше. По-друге... Тобто самі мусите десь черпати ці знання, чи як? Нас відправляють кожен раз на сайти, то Львівводоканалу, то Львівської міської ради, то Мінприроди і так далі. А звичайно, що там інформація абсолютно обмежена, неповна, нечітка, і взагалі практично ми її не маємо. Ну, я не знаю, хтось знає. А депутатів ви бачили? Там хтось їздив? Хтось з депутатів до вас їздив, спілкувався з вами? Депутати, ну от і Сергій Івах з нами працює, і Юля Гвоздович працює. Тобто так, з депутатами звертаємося, і вони намагаються нам допомагати. Але дуже важко працювати з чиновниками Львівської міської ради, які все можуть пояснити. І всі наші зауваження, які звучали від громади, навіть самі такі, які вже дійсно неможливо. От за локальні очисні споруди я задавала запитання. Так нам пояснили, що вони будуть колись, так? Тобто вони... Пане Вадим, а куди буде діватися інфільтрат, так, від сміттєпереробного заводу? Перепрошую, можете ще раз? Куди буде інфільтрат від сміттєпереробного заводу діватися? Так, ось ця водичка, яка сміття виділяється токсично, куди вона піде? У нас комплекс складається з механічної, біологічної частини. Відповідно, 24 тунелі, які запроєктовані на біологічній частині, це є біологічна сушка. Вона зменшує об'єм і масу відходів, де велика кількість органіки, на 25-30%. Фактично, випаровується ця волога. Все одно, та, яка є, вона уловлюється, використовується повторно під час компостування для пришвидшення процесу. Але для того, щоб убезпечити всю цю зону через те, що близькість Полтви, 25 метрів ми відступили, санітарна зона, Мінприроди нам додатково сформулювала, це, в принципі, просте завдання, включити на даному етапі, коли проєкт вже завершене ТЕО, але ще не поданий на експертизу, ми включаємо додаткову локальну очисну споруду. Я, до речі, таку саму бачив в Софії. Це такий будинок на базі мембранного біореактору. Це не таке вже і дороге обладнання, але воно просто перетворює всі ці стоки на технічну воду, яку можна вже не на очисні, а просто на рельєф скидати. Тим не менш, можна ми знаходимося на території. Я кажу, що ми намагалися побачити ці документи. Отут є технічна освіта, люди сидять, які не змогли цього побачити, і воно на словах є. В значить, якщо вам повинні були пояснити ці всі технічні нюанси? Ми завжди максимально відкриті, відповідаємо на всі запити. Та все, що у нас є в розпорядженні, ми все надаємо. Пане Сергію, ви як депутат міської ради, скажіть, будь ласка, от громада з Несіння сказала, що ви і пані Юля Гвоздович з ними спілкувалися. Поясніть мені, чому, не знаю, виконавчі чиновники і члени виконавчого комітету, сам Андрій Садовий, чому не спілкується з громадськістю? Чому не можна зробити оці відомі Urban Talks, не знаю, на Знесінні, Urban Talks в Грибовичах? Чому так тікати від громади, не спілкуватися? Я би хотів нагадати всім присутнім, що були проведені громадські слухання. Всі присутні, всі і більшість чітко сказали ні.
Ці громадські слухання не були. От зелене місто, це схоже, не дуже хвилює. Ну, зелене каже, місто так. Має своє завдання, тому ну, чому має щось хвилювати зелене місто? А як тоді? Ми зайдемо в глухий кут. Одні кажуть ні, а інші кажуть будемо. Якщо в нас місці говорить, що громадські слухання – це є площадка для того, щоб почути людей, то вони повинні враховуватись. Громадські слухання, ви пам'ятаєте, ми проводили, всі одноголосно чітко сказали ні. Це ніхто не врахував взагалі. Тому ну, будь-які розмови, ну насправді, давайте почекаємо ще рік часу ні? І побачите, що Львівська міська рада чи громада отримає в місті тільки одне – це великі борги по кредитах. Ніякого заводу ніхто не збирається і не буде будувати. Яка пропозиція до вирішення питання? Пропозиція до вирішення можливо, питання є? Можливо, у місцевих є пропозиція. Так, скажіть, будь ласка, що ви думаєте? Добрий вечір, мене звати Мар'яна, і я мешканка мікрорайону Кривчиці. Стосовно того, що пан Ноздря все каже, що він відкритий до нас, і нас все повідомляє, ставить нас до відома, то хочу сказати наступне. Ми неодноразово пишемо звернення. Тобто цих звернень у нас є дуже багато, і останнє звернення, яке ми надіслали на інженерну комісію, було перенаправлено на ЛКП «Зелене місто». І ми в цьому зверненні просили надати нам картографічні матеріали стосовно земельної ділянки, щоб розуміти, які інженерні інфраструктури знаходяться на земельній ділянці, які встановлені санітарно-захисні зони, а також охоронні зони, а також прибережно-захисні смуги. Ми отримали посову частину, але на прохання надати нам картографічні матеріали нам було відмовлено, оскільки було посилання на те, що укладено договори з фірмою приватною, і вони не можуть нам надати цю інформацію, оскільки вона є конфіденційною. А кому ж як не вам її надавати? От і ми... А що за приватна фірма? Хтось знає? Я трошки інше скажу. От, проста відповідь на багато запитань. Чому сьогодні Львів не має ділянки під полігон? Чому Львів не має сьогодні рекультивації полігону? І чому Львів не має заводу? От ми сьогодні всі... Мешканці Малиху, Грибович і вулицю Пластової цього району дають просту відповідь. Тому що міський голова боїться їхати до людей і говорити їм правду те, що планується робити. А ви вірите у тому, що Львів таке збудує завод? Ви як представник області, коли віддасте ці всі повноваження, ви вірите, що місто дасть собі раду з тим? Ні, я не вірю, я маю великі побоювання. А що тоді нас знову чекає сміттєвий колапс? Напевно. Пане Назар, дивіться, ви трохи зараз лукавите. Ви апелюєте до цієї фрази, яку дуже часто говорить Олег Синютко, так, вже практично екс-очільник Львівщини, про те, що треба говорити з людьми. Він обіцяв побудувати 3 сміттєпереробних, сміттєспалювальних заводи на Львівщині. Скажіть, до чого ви в області договорилися? Ви говорите, ми будемо спілкуватися з людьми. Ви скільки громад з цих 3 змогли переконати збудувати завод? Скажу, що переконувати громаду – це є непростий процес. І тобто жодної. Я вам скажу, що, давайте я договорю, ми в Новому Роздолі проводили, якщо не помиляюся, 3 чи 4 вже слухання. І повірте, що ми ще будемо проводити. Але до чого, от є інвестор, який приходить з-за кордону і каже, мені не треба ваших кредитів, мені не треба ваших грошей, я готовий вкласти свої гроші і збудувати. І коли ми беремо Андрія Івановича, сідаємо разом, і голова адміністрації питає цього, Андрій Іванович, ти готовий забезпечити постачання сміття йому на завод? Ну, що інвестор хоче? Гарантію сміття. Звідки він його буде брати? На сьогодні місто продукує найбільшу об'єм сміття, морфологію і об'єм сміття, який є в області. І просимо, Андрій Іванович, скажіть, ви готові забезпечити інвестора сміттям? Він каже, ні, ми будемо самі будувати завод. Інвестор каже, добре, я почекаю, хай будують завод. Я тоді почекаю, хай мої гроші не потрібні. На сьогодні зводиться все пане до того... Пане Назаре, чи домовились з кимось? По ділянках? На сьогодні є, наприклад, в Червонограді міський голова вже має ділянку підведення з цього. Ми готові далі працювати і по тих ділянках, де ми пропонували. Ви також ні з ким не домовились. Ви кажете, місто не говорить з людьми, їх не слухають, їх не розуміють. По факту маємо ситуацію, що ніхто ні з ким не домовився. Так? У вас та сама ситуація, що і в місті. Щоб домовлятися, ми маємо приїхати що і мати треба, конкретні як треба пропозиції. З вами говорити, так і на рівні міської влади, обласної, будь-якої, аби ви вірили, довіряли. Що вам треба сказати? Зараз чиновники сидять, дивляться на вас, скажіть їм, що ви хочете. Якщо можна, я ще скажу. Значить, громадськість вимагала, щоб були спільно місто, область, громадськість, журналісти, щоб це все було прозоро, обговорено це питання, напрацьовані певні програми. І хочу сказати, якщо завод будувати, його краще будувати високотехнологічний, а завод, який сучасний, який
дійсно буде переробляти, і вже на виході ми будемо мати там маленький відсоток, скажімо так, залишку. Якщо і коротко, він, ви хочете, що щоб дорогий, була злагода, розуміння по-перше. І конструктивна робота між чиновниками, аби не перекидали один на одного, так ви нам не підписали за 2 місяці, а мали за 5 днів, а ви нам те, а ви нам все. Вони хочуть, щоб ви не сварились між собою, а консолідовано працювали. Бачите? Всього-навсього. Скажіть, будь ласка, що ви чекаєте від чиновників і чи готові погодитись на цей завод? Доброго вечора. Тарас Бень, представник громади села Муроване. Дуже коротко, маємо мало часу. Я хочу показати оцю папочку, тут є 1500 підписів проти будівництва, але наголошую, сміттєспалювального заводу на території ТЕЦ-2. Оця розмова починалася 2 роки тому, сміттєспалювальний завод на території ТЕЦ-2. При бюджеті, якщо не помиляюся, біля 200 мільйонів євро на цей час, нам пропонували тоді побудувати сміттєспалювальний завод. Коли фільтр, єдиний фільтр в трубі коштує біля 700 мільйонів. Якщо екологічний, безпечний, сміттєпереробний, ви були би згодні? Особисто ви погоджуєтесь на екологічний, європейський, не сміттєспалювальний, сміттєпереробний завод? Ми погоджуємося. Це повинно бути однозначно за територією населених пунктів. В даній ситуації завод з ТЕЦ-2 пересунули на 400 метрів в сторону на вулицю Пластову. Немає полігону, ми це знаємо, тобто сміття може складуватися, наголошую, на території ТЕЦ-2 60 гектарів незайманої землі. Ось там може скатися. Тому ми надалі, на жаль, проти. Пані Лідія, скажіть, будь ласка, ви почули різні думки у тій студії. Ви повірили їм? Коротко. Коротко. Як еколог, чи так коротко буде? Коротко, як львів'янка, як громадянка України. Поки ми не перейдемо від освоєння коштів до раціонального використання коштів, доти ми не будемо мати абсолютного і ефективного урядування в місті Львові і взагалі в Україні. Раціональне, на превеликий жаль, наш час уже вичерпаний, так? Але, тим не менше, сьогодні ми почули головне. Люди не проти заводу. Люди хочуть, аби була спільна позиція, аби було чисто, екологічно, і аби з ними говорили. Так, аби вони розуміли, що вони розуміли, буде у них так, під носом. І з ними спілкувалися. Я вважаю, що насправді це головна вижимка з нашого сьогоднішнього двогодинного діалогу, так, і того, що було сьогодні в нашій студії. Всім дякую, хто дивився нас сьогодні у прямому ефірі. Ми побачимось з вами за тиждень, як завжди, о 19:15. Будемо говорити про не менш важливі теми. Ну, і будемо сподіватися, що за якийсь час зустрінемося у цій студії, аби вже Сподіваємо, похвалити чиновників. Ми змогли примирити і налаштувати діалог за заводи, за рекультивацію. Дякуємо вам. На все добре.